Наступний твір. Розпочну з того, що цю всю крихку поверхню зі слюдою, чи з чим воно таким блискучим. О, з чимось таким блискучим. Шкода, що нема зараз сонця. Дуже блискуче тут видно. Що це таке? Метал якийсь. Я буду відбивати цю всю крихкість. На сонці воно дуже блискуче. Прямо як срібло. Скільки тут є шарів. Тут буде волосся. Може так і залишу. Хай мороз, природа сама поправить. Інтересно, скільки відходів. Соломон його істина, так? Що ви таке маєте? Ми маємо маленьку істину. Що? Маленьку істину маю. Ага. Різти тут на камені? Ось так, на камені, бо має бути дощ. І дощ може змити фарбу. А ви що накривали? Так скільки раз би накривати? Так блистить, бачили? Блистить.